Травень в усьому світі – місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Для українців воно, власне, як і будь-що інше зараз, безпосередньо пов'язане з війною та руйнуваннями, які вона завдає. Щодня повітряні тривоги лунають практично по всій країні. Нещодавно Росія бомбардувала Чернігів – велике місто на півночі України. На жаль, були десятки вбитих і поранених. У момент ракетної атаки діти, які ховалися в шкільному укритті, співали наш гімн. Я переглядала це відео в інтернеті і думала, ось що дає мені сили триматися навіть у найгірші дні. Я багато спілкуюся з українськими дітьми, яких торкнулася війна. Чую від них історії, викрадені росіянами та втрати рідних. Бачу, як вони спускаються в укриття медзакладів, де проходять лікування. Але також бачу, як мужньо ці діти витримують негаразди. І це надихає мене діяти задля їхнього майбутнього. Взагалі, маю сказати, що саме дія, допомога іншим – потужний спосіб оберегти своє ментальне здоров'я. Допоможіть тому, хто цього потребує, і відчуєте, що вам краще. Це рецепт української стійкості. Але він підійде всім. Спробуйте. І, звісно, допомагає триматися вчасна психологічна допомога. Для цього в нашій країні зараз працює всеукраїнська програма ментального здоров'я. Її слоган «Ти як?». І мета, щоб кожен міг відповісти на це запитання «Я ок, я маю сили жити далі». Я рада, що наші партнери та мої колеги, перші леді та джентльмени інших країн, теж приділяють увагу важливості теми ментального здоров'я та поділяться своїми порадами на глобальній платформі саміту перших леді та джентльменів.